Андрій Парубій, спікер Верховної Ради, сьогодні декілька разів виносив на голосування перший крок в роботі реформування нашого парламенту, скасування перерви. І що ви думаєте, всі ті, хто виходили до трибуни і полум'яно закликали приймати законопроекти, чомусь не хочуть скасовувати собі перерву півгодини і працювати, використовуючи кожну хвилину, кожну можливість зробити все можливе, що ми обіцяли своїм виборцям. Є цілком зрозумілим, що політичні гасла і популізм – це одне, а результат і робота на результат – це зовсім інше. Тому ми, як відповідальна політична сила, яка за весь час роботи в парламенті є найбільш дисциплінованою, найбільш згуртованою в впровадженні всіх тих реформ, закликаємо наших кого опонентів, бо певні політичні сили позиціонують себе як опозиціонери до цієї країни, дослівна цитата, зрозуміти, що неможливо бути опозиціонером до країни, неможливо бути опозиціонером до нашого народу. Треба використовувати надану можливість і кожну хвилину для того, аби працювати в парламенті і змінювати нашу країну на краще. Не простими гаслами, а справами і реальними голосуваннями. Дивіться, хто як працює в парламенті, і робіть висновки.